Вітаю на телеканалі «Київ». Підсумковий випуск новини з ТНТ «Жневик» в студії Олекса Кіпкала. Про основні події тижня у викладі наших журналістів, серед іншого будемо говорити про таке. Не друзі, не партнери і не брати Україна продовжує рвати стосунки з Росією. Ми маємо готуватися до повномасштабного російського вторгнення, оскільки Кремль після останнього відкритого акту агресії на Азовському морі не зупиниться. Який смисл від розриву договору про дружбу на 5-му році війни і яких кроків можна чекати від сусіда-агресора? Настав час з залізного литовця чи поляка зробити українця. Пільговий час розмитнення євроблях за новим законом невблаганно спливає. Для того, щоб розмитнити, потрібно поїхати знайти поляка, який завіз, власністю чия цей автомобіль є. Він продає вже на резидента України, знімає з обліку в Польщі. Розмитнення машини на євро-номерах. Скільки коштує? Що треба знати, аби отримати українську реєстрацію? Ізолятор не виправляє, а радше ламає. Замість грати холодних стін – електронний секундант. Много людей сидять в СІЗО за мелкі преступлення. Проще одіти йому браслет, і він буде контролюватися, поки не буде йому приговору. Новий проект системи покарань. Кому призначатимуть електронні браслети? Чи не стане він правовою шпариною для небезпечних злочинців? Інвалідність може прикувати до ліжка, а може відкрити увесь світ. Мене інвалідом не ноги роблять, а суспільство. Тому я зрозумів, що життя має закінчення. Коли воно буде, ніхто ж не знає. Тому треба жити. Людина-легенда Микола Подрезан. 55 країн на візку. Неймовірна історія кохання і всесвітніх мандрів. Спочатку сумна подія. Майже годину за життя 9-річної дівчинки боролися медики. Дитині стало зле на пероні станції метро «Палац спорту» сьогодні ввечері. За попередньою інформацією, дівчинка страждала на важку форму ДЦП. На жаль, врятувати її так і не вдалося. Що саме стало причиною смерті, наразі встановлюється. Скасовані дві посадки, літаки розвернули в інші міста. З близько пів на сьому вечора у міжнародному аеропорту Бориспіль впродовж півтори години не працювала одна із двох злітних смуг. З власних джерел нам стало відомо, що збій стався у системі посадки. Друга смуга литовища частково на ремонті, тож злітали і сідали лише невеликі літаки. За два десятки авіалайнерів направили у Жуляни чи аеропорти Харкова та Одеси. Наразі несправність ліквідували, однак можливі затримки у графіку. Україна-Росія – не друзі і не партнери. Цього тижня Верховна Рада припинила дію договору про дружбу та співробітництво з державою-агресором, який так необачно підписала 20 років тому. Відтоді фраза Отто фон Бісмарка, що договори з Росією не варті паперу, на якому написані, просочена кров'ю і підкріплена окупованими територіями. Ухвалений закон вже завтра пообіцяв підписати президент Порошенко. Як голосували парламентарі, що означає рішення порвати псевдодружбу з Московією в сюжеті Юрія Орловського. 277 за. Закон прийнятий. Більшістю голосів Верховна Рада підтримала припинення дії договору про дружбу з Росією. Проте прелюдія до голосування викликала дежавю. Вводячи воєнний стан, парламентарі так само довго чубилися і чи не найбільше акцентували на виборах і закидали гарантові піар. Опозиційний блок буде голосувати проти цього законопроекту, оскільки опозиційний блок не хоче приймати участь передвиборчій піар-компанії президента. Сьогодні президент раптом згадав про те, що угоду треба розірвати. Станом на сьогоднішній день із 451-го міждержавного договору з Росією денонсовано лише 44 угоди. Законопроект, який ми розглядаємо, вніс президент України. Дозвольте поставити запитання, а де президент України? Відром холодної води для народних обранців у запалі дискусії став виступ голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Ми маємо готуватися до повномасштабного російського вторгнення, оскільки Кремль після останнього відкритого акту агресії на Азовському морі не зупиниться. І тому, колеги, я хотіла би закликати МЗС не надто розшаркуватися перед агресором у текстах дипломатичних нот на 5-му році війни. Про жодну глибоку повагу до наших вбивць, співгромадян наших, не може бути мова. Національна гідність важливіша за дипломатичний протокол. Такої ж думки і політологи. Кажуть, дотримуватись будь-яких договорів з країною, яка 5 років іде проти нас неоголошену війну і набагато більше приховану, немає сенсу.
Тому ми просто повинні, прийшовши в нову реальність, готуватися до принципово іншої позиції. Це розірвання дипломатичних відносин, це введення візового режиму, це пояснення українському бізнесу, що йому треба переходити на інші стандарти і орієнтуватися. Є, звісно, і негативні сторони денонсації договору про дружбу з РФ. Зокрема, політологи пророкують, що це призведе до нової газової війни з Росією. Також тим громадянам та компаніям, які живляться з півночі, годівничку з часом прикриють. Та в підсумку розірвання соціально-економічної пуповини з РФ зробить Україну тільки сильнішою. Ми отримали найголовніший позитив. Це емоційний, тобто нація черговий раз отримала такий прилив національної єдності та гордості, що ми це зробили. Тому що оце психологічний стан невизнаності, що як це ми воюємо і не розриваємо, він був набагато гірший. Якщо ми залишимося сильними, то ми будемо зміцнюватися військово і, можливо, на перспективу ми навіть будемо мати присутність натівські контингенти з часом. Договір про дружбу та співробітництво між Україною та РФ набув чинності 1 квітня 1999 року з опцією пролонгації що 10 років. Після анексії Криму, окупації Донбасу, вбивства тисячі українців і відкритого напад окупантів на українські кораблі в Керченській протоці, остаточно свою дію він припинить 1 квітня наступного року. І тоді українців і їхніх споконвічних вбивць ні в кого не повернеться язик назвати братніми народами. Юрій Орловський, Дмитро Аліфанов, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Через розірвання договору про дружбу з Росією менше уваги звернули на інший важливий закон, яким нардепи відновили історичну справедливість. Символічно, що саме у день наших Збройних сил парламент надав УПА та всім іншим воєнізованим формуванням, які боролись за свободу України у 20 столітті, статус ветеранів війни. І окрім реабілітації імен оббріханих радянською владою захисників, ті з них, хто ще живий, нарешті матимуть державні соціальні гарантії. Деяким пощастилося вижити до сьогодні. Їх небагато. Їх всього 1200 за нашим обліком. Це вояки Української повстанської армії і збройних формувань Організації українських націоналістів. Цей статус їм дасть певні гарантії, хоч частково відшкодує то, чого вони були позбавлені роками. Тепер, власне, до війни з Росією на Донбасі. Сьогодні на передовій не минулося без обстрілів. Впродовж доби ворог 11 разів відкривав прицільний вогонь по наших захисниках. Поранення отримав український боєць. Цього тижня окупанти на сході країни збільшили кількість обстрілів. Війна забрала життя двох наших захисників. Поранення отримали 10. За тиждень противник 96 разів вів прицільний вогонь, зокрема, із великокаліберних мінометів. Найактивніше ворог гатив біля населених пунктів Хутір Вільний, Луганське, Рамчук, Красногорівка, Опитне, Новомихайлівка, Кримське, Чермалик, Піски та Гнутове. І нарешті знаємо дату об'єднавчого собору українських православних церков. Її визначили у Константинополі. Отже, 15 грудня у Святій Софії Київській зберуться представники українського духовенства для проголошення об'єднання та створення автокефальної помісної церкви і обрання предстоятеля, повідомив президент України Петро Порошенко. Отже, собор відбудеться 15 грудня 2018 року. В Святій Софії, яка протягом століть була центром православного українського релігійного життя. Його Всесвятість, Вселенський Патріарх Варфоломій, проінформував мене, що підписав відповідні листи із запрошеннями ієрархам Української Православної Церкви, Київського Патріархату, Української Автокефальної Православної Церкви та ієрархам Української Православної Церкви, Московського Патріархату. Після того, як на об'єднавчому соборі оберуть предстоятеля майбутньої Української православної помісної церкви, глава ОПЦ Московського патріархату Онуфрій втратить право називатися митрополитом київським. Про це Вселенський патріарх Варфоломій особисто написав Онуфрію і наголосив, що цей титул він все одно носить, порушуючи умови офіційних документів 1686 року. Фотодоказ, лист опублікував у Фейсбуці митрополит Переяслав-Хмельницький і Вишнівський Олександр Драбинко.
Київрада представила проект бюджету міста на 2019 рік. Він становитиме близько 55 мільярдів гривень. Як і цьогоріч, найбільше отримують освіта, медицина та соціальний захист киян. Чимало коштів спрямують на будівництво інфраструктурних об'єктів у столиці. Детальний огляд міського кошторису зробив Вадим Ярошенко. Після ухвалення бюджету державного на черзі кошторис столиці. У Київраді презентували його проект на наступний рік. На життєзабезпечення міста запланували 55 мільярдів гривень. Хочу нагадати, бюджет столиці в 2014 році був меншим, ніж борг Києва. Борг тоді складав 25 мільярдів гривень, і Київ був на межі банкрутства. Сьогодні ж ми плануємо бюджет міста на наступний рік близько 55 мільярдів гривень. І борг, відзначу, ми зменшили вдвічі до 12 мільярдів гривень. Як і цього року, пріоритетними в бюджеті міста залишаються три галузі. Освіта, на неї планують виділити понад 15 мільярдів гривень. На охорону здоров'я – більше 10 мільярдів. І стільки ж на соціальний захист. Міська влада планує продовжити придбання житла для учасників антитерористичної операції та інших пільгових категорій. Будівництво та реконструкцію закладів освіти, культури, охорони здоров'я, об'єктів комунальної сфери. Чимало видатків запланували і на транспортну інфраструктуру. Зокрема, на спорудження метро на Виноградар, продовження будівництва Подільсько-Воскресенського мосту та оновлення фунікулера. На галузь транспорту пропонується 7 мільярдів, це разом з капітальними видатками. Тобто сюди включається і будівництво метро на Виноградар, і сюди ж включається будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. На сферу житлово-комунального господарства 3,7 мільярди гривень. Близько 1,5 мільярда гривень разом з субвенцією із держбюджету планують виділити на будівництво, ремонт та утримання столичних доріг. Ми особливу увагу приділяємо ремонту дворів та міжквартальних проїздів, на що ми виділяємо 500 мільйонів гривень. На 2019 рік припадає активна фаза реконструкції Шулявського шляхопроводу. Треба спрямувати і кошти на демонтаж самовільно розміщених МАФів та утримання підземних пішохідних переходів. Подбають і про зелене господарство Києва. На реконструкцію та капітальні ремонти парків і скверів спрямують понад півмільярда гривень. Проект бюджету у першому читанні підтримали 78 столичних обранців. Також Київрада підкоригувала програму соціально-економічного розвитку столиці на наступний рік і затвердила програму використання та охорони земель Києва. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ще на цьому тижні депутати Київради підтримали у першому читанні рішення про розірвання договору оренди землі зі скандальним забудовником «Контакт Будсервіс» на Осокорках. Компанія-забудовник заборгувала міському бюджетові понад 65,5 мільйонів гривень за оренду землі. Якщо до кінця року забудовник не сплатить борг, він зросте до 73 мільйонів. Крім того, проти забудови на Осокорках виступає громадськість. Впродовж 20 днів між першим та другим читанням забудовник повинен сплатити борги перед містом, припинити судитися зі столицею щодо зменшення орендної плати та досягти порозуміння з громадою щодо створення необхідної інфраструктури та зелених зон у районі забудови. Якщо він цього не зробить, Київрада розірве договір остаточно. Якщо є бізнес-інтереси забудовника, в першу чергу він повинен створити нормальний клімат для життя людей в цьому районі, щоб кожен з них знав, що у них є парки, сфери, що цей район може бути привабливим, а не стати ще одними бетонними джунглями. І в цьому напрямку я переконаний, що шанс буде у забудовника все це презентувати. Після погодження активістами містобудівельної ради ми можемо дати можливість далі реалізовувати те, що громада вимагає від нього. Браслети замість ґрат. Нова ініціатива електронного моніторингу правопорушників від Мін'юсту за тиждень спричинила справжню бурю в мас-медіа і у соцмережах. Одні її неправильно трактують, інші ж просто не розуміють. Як діятиме часткове звільнення правопорушників за умови постійного носіння електронного браслета? Хто потрапить до такого списку? І найголовніше, коли ж такий задум перейде у стадію реалізації? Та як це вплине на країну? Розплутав юридичний клубок Арман Лазарян.
Систему електронного моніторингу правопорушників вперше випробували у США ще півстоліття тому. Згодом його під себе адаптували європейці. Все просто. В певних випадках за рішенням суду ув'язнення для злочинців замінюють на волю. З певним обмеженням в пересуванні та контактах. Задля контролю вдягають спеціальний електронний браслет, за яким відстежують місце перебування людини. Величезна кількість випадків, коли справді особи можуть виправитися і можуть далі не повторювати вчинення злочинів, не перебуваючи у місцях позбавлення волі. І тому робити цю систему більш гуманно, один із способів, це якраз оцей застосовувати електронний моніторинг для таких осіб. В Україні електронний моніторинг запровадили 2012-го, коли ухвалили новий кримінально-процесуальний кодекс. Відтоді браслет одягають дуже обмежені категорії підозрюваних і обвинувачених у легких злочинах. В той час це питання було, скажімо так, не дуже актуально. Його взагалі майже не було. До рядових співробітників воно не доходило, бо для них воно було нецікаво. І ось через 6 років Мін'юст таки взявся за справу, щоб розвантажити українські СІЗО. За офіційною статистикою, ізолятори наразі заповнені в середньому на 85%, а Лук'янівські у столиці – на всі 99%. Друга причина – зменшити навантаження на держбюджет. Адже таким чином Україна заощадить на утриманні злочинців до 20% на рік. Якщо в СІЗО чоловік зберігається, це в рік приблизно тратиться 40-50 тисяч гривень, то один браслет стоїть порядка 50-55 тисяч гривень. Відповідно, браслет многоразовий. Потім надівається наступному чоловіку, це буде дешевше. Втім, лише за тиждень після оголошення Мін'юстом про свої наміри з'явилося чимало міфів і прямих маніпуляцій фактами. Найгучнішою стала новина, нібито прямо з-під варти у браслетах можуть вийти всі правопорушники, незалежно від тяжкості скоєного злочину. В міністерстві чутки спростували. По особах, які є небезпечними для суспільства, позиція моя особисто, як громадянина, і як заступника міністра юстиції, що вони повинні перебувати все ж таки в слідчому ізоляторі. Ніякі гвалтівники, ніякі педофіли і так далі, там вбивці не можуть перебувати вдома. Електронний браслет як запобіжний захід замість тримання у СІЗО Мін'юст пропонує застосувати до тих, хто підозрюється у скоєнні правопорушень легкої та середньої тяжкості. Людей сидят в СИЗО за мелкие преступления. Ну просто нет смысла, когда человек украл с супермаркета продукции на 600 гривен, его посадили в СИЗО, ну проще одеть ему браслет, и он будет контролироваться, пока не будет ему приговора. Однак правники кажуть, що не у всіх випадках легких чи середніх правопорушень електронний браслет буде ефективним. Людина, яка вчинила кіберзлочин, чи буде для неї актуальна? Чи це система електронного стеження? Він може навіть не виходити з дому, вчиняти новий злочин за злочином. Якщо людина керівник комунального підприємства і там, лише використовуючи свої владні повноваження, він може виділяти кошти на свої підприємства, давати вказівки підлеглим, там тендер, там запустіть, там включіть, там прийдуть мої люди, порішайте. Поки ж Мін'юст обрав основні напрямки міжнародного судочинства, що слугуватимуть для України за приклад. Це комбіноване порівняння західної системи Канади, нордичного підходу Швеції і Норвегії та судових практик історично і ментально близької до України Литви. Особливо цікавий досвід е-моніторингу щодо людей засуджених. Потім ми будемо надавати пропозиції до уряду щодо застосування цього моніторингу. Потім ми будемо виходити через уряд, чи, може, депутати стануть ініціаторами змін в законодавстві. І тільки після цього Мін'юст зможе запустити пілотний проект у деяких регіонах країни. Арман Лазарян, Катерина Бруснікіна, Олег Мартинюк, Олексій Баган, телеканал «Київ». Народні депутати планують призупинити дію нових законів для спрощеної легалізації авто на єврономерах. За перший тиждень дії закону лише 74 машини отримали українські номери, повідомляють у ДФС. А це мізерна частина, якщо вірити неофіційній статистиці. В Україні сьогодні близько мільйона бляшанок. Наталка Білогурова розповість, чому власники авто на єврономерах не поспішають скористатися пільговим розмитненням і як нардепи хочуть змінити його умови. Автомобиль, который находился на территории Украины практически два года, совершил перевоплощение с РЧА на евробляхах, заплатив налоги на украинских номерах.
Це перша євробляшанка, розмитнена за пільговими умовами і навіть без виїзду за кордон митної території. Власник придбав її у Литві за 2400 євро 2 роки тому. Аби автівка отримала українські документи, заплатив 2300 – практично її ціну. Тож загалом авто обійшлось у 4700 євро. Та щасливих власників розмитнених авто зовсім мало, попри дію митних пільг. Люди опинились у ситуації різкої зміни правил і процедур. Хочу сказати, що уряд і ДФС повністю провалили інформаційну політику. Хто, як в'їжджає і коли повинен сплачувати гарантійні платежі, які документи потрібні для розмитнення. Експерти ж вважають, що річ не так у відсутності інформації, як у відсутності документів. Адже для розмитнення євроблях українці повинні бути офіційними їх власниками. І переоформлення документів має відбуватися на території держави, в якій зареєстрований транспортний засіб. А в Україні 90% авто на єврономерах зареєстровані на іноземців. Для того, щоб розмитнити, потрібно поїхати знайти поляка, який завіз, власністю чия цей автомобіль є. Він продає вже на резидента України, знімає з обліку в Польщі. Резидент України отримує тимчасове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І тільки з цими документами можна йти і розмитнювати. Ходять чутки, що іноземці на цьому вже непогано заробляють. Офіційно при реєстрації автомобіля в Польщі коштує 100 злотих, приблизно 750 гривень. А ось переоформлення машини через тамтешнього посередника українцеві обійдеться вже вчетверо дорожче. Вітчизняні просять ще більше. Приблизно до 500 доларів приведення до ладу, нібито документи. Але це, звісно, дуже завищена ціна. Ці 500 доларів – це додаткові витрати до акцизного податку. Затримує процес розмитнення і невизначений механізм оцінювання машин. Враховуючи всі ці фактори, нардепи внесли на розгляд парламенту законопроект про призупинення дії цих законів. Я пропоную законопроект 9352, який на 90 днів призупинить дію цих законів, щоб ми могли знайти реальний дійсний компроміс, як дійсно врегулювати цю проблему і вирішити цю проблему, щоб не створювати жодних ніяких соціальних напруг і напруг взагалі в суспільстві. Законопроект передбачає звільнення власників бляшанок від відповідальності за порушення митних правил, податкового та адміністративного законодавства. Документ в парламенті поки що не розглядали. І тому залишається чинною норма, що після закінчення пільгового періоду поліцейські отримають право зупиняти авто на єврореєстрації і штрафувати порушників. Штраф буде складати 170 тисяч гривень або конфіскація такого автотранспортного засобу, що буде прийнято за рішенням суду. Крім того, входить в норму дія статті 121 Адміністративного кодексу України, згідно якої вже співробітники Національної поліції будуть мати змогу складати протоколи про порушення адміністративних правил. Але в податковому комітеті парламенту заявили, що можливе продовження пільгового періоду, аби люди встигли оформити документи. Наталія Білогурова, Дмитро Кокотов, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Світ захоплюється такими людьми. Українець Микола Подразан, попри інвалідність, разом із дружиною об'їхав чи не всю земну кулю. Страшна аварія прикувала його до візка та не змогла похитнути любові до подорожей. 2011 року подружжя вирушило у мандрівку маршрутом Олімпійського вогню 2004. Історія неймовірного характеру підкріплена сильним коханням від Аліни Матвійчук. Передохнули, поїхали далі. У нього за плечима 6 подоланих континентів, 26 країн світу, 34 міста і понад 230 тисяч кілометрів. Паромами, автівками, потягами, автобусами, літаками, підйомниками. І все разом із нею. Я був людина з двома вищими освітами, причому різними, будівельник і режисер. Мав свою справу. І за справами був в Естонії, де потрапив в автоаварію і, як виявилось, потім зламав собі хребта. Погрузили мене в багажний люк. Відділення літака на ношах, бо я навіть не сидів. І привезли до Києва в нейрохірургію. Відкрилася двері, мою палату зайшла гарна
інструктор по лікувальній фізкультурі. Так і розпочалася історія їхнього кохання, а заразом і історія мандрів. Про ту автокатастрофу та її наслідки пан Микола говорить спокійно. Каже, падати духом не можна було ні на хвилину. Мама питає, а Колі нічого не звонили? Бо каже, я хвилюю, що ну, сідайте, сідайте. Вони сіли, каже, почерк пізнається, дано читайте. А я там, мама, папа, все добре, зламав хребта. Травма та візок не зламали Миколу, а навпаки відкрили новий для нього світ і нові цілі в житті. Я 27 років займаюся реабілітацією. У мене єдиний пацієнт у вигляді мого чоловіка. Людина після травми хребта через півроку сіла на теплохід і поїхала в туристичну поїздку. Паралельно із турпоїздками організовує перший в Україні 6-годинний телемарафон про життя та проблеми людей з інвалідністю. Створює національний конкурс «Міс України на візку», пізніше – «Лицар на візку». Подібних навіть у Європі тоді не проводили. А потім 5 липня 2004-го сталася знаменна подія. Я став один із 120 людей, хто ніс олімпійські смолоски. Я не маю відношення до спорту. Мене вибрали як громадського діяча. А вибрали, мабуть, тому що щось все ж таки зробив. Ця подія надихнула Миколу через 7 років повторити маршрут Олімпійського вогню 2004. І разом із дружиною Наталою вони вирушили у навколосвітню подорож. Я почав знаходити конкретний маршрут вулиці, площі, як вогонь йшов, і в кожному з 35 місць пройти 1206 метрів. Так і розпочався проект марафон «Планета Земля. Погляд з інвалідного візка». Я знаходжуся в центрі світу, в Женеві. Непал, Іспанія, Південна Африка, Португалія, США, Китай – країна за країною, кілометр за кілометром. Подружжя подолало відстань більшу за довжину 6 екваторів. Я не думав, що буде так важко. І фізично в тому числі. На затертому пошарпаному глобусі мандрівник упродовж подорожей позначав усі відвідані міста. Я думав, що це символ мого проєкту, а взагалі це символ мого життя. Срібні цяточки – це де я був до травми. Бронзові – там, де я вже був на візочку, деякі з них перекрили ці срібні. А кольорові – оце мій цей проєкт. Об'їхавши всю земну кулю, через 7 років він завершив свій маршрут у Києві, звідки все і починалось. Найбільша кількість повторених маршрутів Олімпійського вогню – 35 маршрутів, 26 країн. Микола Подрізан. Браво! Он единственный в мире человек, который, как путешественник на коляске, проехал 55 стран. 55 на коляске! Подорожуючи світом, пан Микола збирав інформацію, унікальні матеріали, на собі перевіряв, як можна полегшити життя інвалідів-візочників в Україні. Мене інвалідом не ноги роблять, а суспільство. Тому я зрозумів, що життя має закінчення, коли воно буде, ніхто ж не знає. Тому треба жити, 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 жити. Марк Твен сказав, що наприкінці життя людина буде жалітися 2 речей, що мало любила і мало мандрувала. Аліна Матвійчук, Степан Сидоренко, телеканал «Київ». Останнім часом клімат в Україні змінився настільки, що зима вже не схожа сама на себе до Києва. Наприкінці листопада морозно-снігова погода крокувала впевнено. Проте з грудня сподівання на казкові новорічні пейзажі тане в прямому розумінні. Як саме готуватися киянам до Нового року та що чекати від погоди? Прогнози, поради від Анни Мурашко. Кияни мріють про затишний Новий рік у колі рідних та друзів. Кожен хоче казкової атмосфери, щоб сніжок під ногами хрускотів, а мороз малював на шибках візерунки. Згадати дитинство, зліпивши снігову бабу та покатавшись на ковзанці. Ой, ну хотілося б сніг. Не таку слякоть, хотілося, щоб сніг випав. Ну, навірно, мінус, да, навірно, хоча б мінус 10, щоб чувствувалось Новий рік, Різдво. Сніжок, легкий мороз, головне хороше настроєння. Ну, конечно же, хотелось бы, чтобы был снежок. Знаете, небольшие, не сугробы, а такой маленький-маленький такой, чтобы веяло новогодним настроением, ну, в общем, было хорошо. И чтобы как бы выглянул из окна, а там такая луна и падает снег. І природа, здається, почула сподівання киян. Новорічні свята відзначаться незначним снігом та невеликим мінусом, розповідає народний синоптик. За прогнозами Леоніда Горбаня, справжні морози завітають до столиці в середині січня, а доти погода буде нестабільною з відлигами. І перед самим новим годом, от воно хороший, вроде сніг просчитується,
И минусовая температура небольшая, 3-5 градусов. Получается, что под Новый год легкие морозы и снежком укрывает. Ну и, как я ж говорил, что зима начинается с 15 января. У відділі кліматичних досліджень та довгострокових прогнозів не такі впевнені стосовно температури на Новий рік. Можна готуватися як к снігопадам, так і к можливим дождям. Тобто можна достати, мабуть, з шкафу і шубу, і мати зонтик одновременно. Конец года, допустим, 25-29 выйдет циклон, будет повышение температуры, а резкое похолодание может быть там 1, 2 или 3 числа. Поэтому нужно готовиться к вот таким колебаниям. Натомість в останні два тижні лютого, попереджають синоптики, зима візьме своє. Стовпчики термометра опустяться до мінус 25, та ще й зайде на територію березня. Та головне – почуватися піднесено та оточувати себе рідними людьми, з якими і найсильніший мороз не страшний. Анна Мурашко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Та якою б не була погода або свята, ми завжди працюємо для вас. Що ж, таким був тиждень у столиці. Я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Київ». Все буде набагато цікавіше.